Павло з дитинства мріє вступити до лав прикордонників. Говорить, що це професія сильних та впевнених людей, які завжди були для нього прикладом. Якось їхав через кордон і побачив, як прикордонники працюють, мені стало цікаво. От просто мене потягнуло. Я вирішив, що це моє. Мрія здійснилась. Зараз Павло навчається на першому курсі Національної академії Держприкордонслужби України, а нещодавно отримав можливість набуття практичного досвіду в рамках проведення спільної прикордонної операції «Кордон-2019». Це набагато цікавіше, ніж сидіти в класі, ніж бути в академії просто. Тут ти можеш спробувати все, спробувати можливості, побачити, як це, потрогати своїми руками, можна так сказати. Такі заходи, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб отримати саме практичні навички в організації служби і в її несенні. Курсанти у складі прикордонних нарядів будуть виконувати завдання з охорони державного кордону. Як один з елементів посилення кордону є збільшення кількості прикордонних нарядів, чим досягається збільшення щільності охорони кордону. Студенти-прикордонники запобігатимуть спробам переправлення нелегальних мігрантів, контрабандним виявам та іншим протиправним проявам на кордоні України. Саме задля збільшення оперативності їх дій поблизу кордону розміщені ось такі от місця тривалого несення служби, де військовослужбовці будуть перебувати цілодобово. Як ви бачили, тут облаштовано все задля їх повноцінного перебування. Очільник курсантського підрозділу Дмитро Мул розказує, що практиканти забезпечені усіма необхідними засобами охорони державного кордону, щоб ефективно виконувати весь спектр завдань щодо протидії протиправній діяльності правопорушників. Ми приїхали на місце тривалого несення служби. Тут є, по суті, всі можливості для того, щоб можна було нормально проживати, можна було нормально нести службу. Що стосується організації нашого побуту, то вона не сильно відрізняється від тієї, що є в академії. І хоча охороняти державні рубежі – справа не з легких, кажуть першокурсники, але служба їм у радість, знаходять навіть час для відпочинку. Час від часу ми ходимо в наряди, але є час для відпочинку, ми можемо поспати і так далі. Термін, який визначили, говорить Дмитро Мул, достатній для того, щоб курсанти ознайомились з організацією служби прикордонних нарядів і набули необхідних навичок у здійсненні охорони державного кордону.